Шановні члени комісії, відповідно до Закону України про культуру та з метою забезпечення реалізації Закону України від 28 січня 2016 року номер 955-8 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, виконавчий комітет Рубіжанської міської ради прийняв рішення 16 серпня 2016 року про затвердження положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури, що належить до сфери управління культури Рубіжанської міської ради. Конкурсна комісія здійснює свою діяльність на засадах відкритості, публічності, прозорості, неупередженості, законності, рівності прав і членів, колегіальності прийняття рішень, незалежності, об'єктивності та обґрунтованості її рішень, недискримінаційного ставлення до кандидатів на заняття вакантної посади керівника комунального закладу України. І основними завданнями конкурсної комісії є відбір кандидатів на посаду керівника закладу культури, розгляд документів, визначених частиною 2 статті 21 Закону України про культуру, поданих в установленому порядку кандидатами на заняття вакантної посади керівника закладу культури, і прийняття рішення про визначення переможця конкурсу та розміщення його на офіційному веб-сайті Рубіжанської міської ради. Виходячи з вище зазначеного, я пропоную прийняти порядок денний нашого засідання. Пропоную три питання. Це обрання голови комісії, обрання порядку ведення засідання конкурсної комісії і розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора централізованої бібліотечної системи Рубіжанської міської ради на відповідність кваліфікаційним вимогам. Хто за те, щоб порядок денний прийняти? Да. В цілому, чи будемо голосувати по пунктам? В цілому. Хто за те, щоб прийняти порядок денний у три питання? Хто за? 6 за, хто проти? Порядок денний приймається з трьох пунктів. Перше питання – обрання голови комісії. Для ведення засідання нам треба вибрати голову конкурсної комісії. Які будуть? Я пропоную обрати головою організаційної комісії Бондар Олену Володимирівну. Які ще є пропозиції? Нема. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб головою конкурсної комісії обрати Бондар Олену Володимирівну? 5. Олена Володимирівна, ви теж можете голосувати за себе. Хто проти? Рішенням комісії, головою конкурсної комісії обрана Бондар Олена Володимирівна. Дякую. Шановні члени комісії, на конкурс було подано одну заяву від Сухоносової Інни Володимирівни. Хочу нагадати, що згідно законодавства ми з вами можемо проводити голосувати, приймати свої рішення відкрито більшістю своїх голосів. Пропоную такий порядок ведення нашого засідання – висловлюватись та відкрито голосувати за прийняття того чи іншого рішення. У разі вашої незгоди з рішенням, пропоную висловити окрему думку, яку ми повинні будемо занести до протоколу. У разі виявлення фактів, що свідчать про конфлікт інтересів когось із членів, присутніх на засіданні комісії, ви повинні не брати участь у голосуванні. Прошу зараз повідомити членів комісії про конфлікт інтересів, якщо такий має місто бути. Немає. Тоді переходимо до наступного питання. Пропоную вище зазначену інформацію, яку ми з вами прослухати, прийняти до відома.
Світлані Олександрівні доручаємо зачитати документи, подані на конкурс від Сухоносової Інни Володимирівни. До відділу культури, молоді та спорту Рубіжанської міської ради надійшла заява від Сухоносової Інни Володимирівни. Автобіографія. Сухоносова Інна Володимирівна, громадянка України, народилась 25 лютого 1982 року в місті Гірське Луганської області. Навчалась в Гірській середній школі, потім заочно закінчила Луганський коледж культури і мистецтв за спеціальністю бібліотечна справа і здобула кваліфікацію бібліотекаря-бібліографа. Потім навчалась в Луганській державній академії культури і мистецтв, отримала базову вищу освіту за напрямом підготовки книгознавства, бібліотекознавства і бібліографія та здобула кваліфікацію бакалавра з книгознавства, бібліотекознавства і бібліографії. У 2015 році закінчила Харківську державну академію культури, здобула ступінь магістра за спеціальністю книгознавства, бібліотекознавства і бібліографія, здобула кваліфікацію магістра з книгознавства, бібліотекознавства і бібліографії. Трудову діяльність розпочала у 2000 році в Первомайській централізованій бібліотечній системі. Потім була переведена в Центральну міську бібліотеку міста Первомайська на посаду бібліотекаря абонементу. Потім займала посаду провідного бібліотекаря. І з 15 жовтня 2014 року працює бібліотекарем читального залу бібліотеки філіалу номер 2 Рубіжанської централізованої бібліотечної системи. Значить, до відділу копії документів, підтверджуючих освіту, диплом магістра, я пропоную подивитись. Також є рекомендаційний лист від начальника відділу мистецтв, культурно-освітньої та організаційної методичної роботи Управління культури, національності та релігії Луганської обласної державної адміністрації, яка пропонує, рекомендує на посаду директора Рубіжанської централізованої бібліотечної системи Сухоносову Інну Володимирівну. І також є мотиваційний лист на посаду директора Рубіжанської централізованої бібліотечної системи від Сухоносової Інни Володимирівни, яка звертається до відділу з проханням розглянути кандидатуру на посаду директора Рубіжанської централізованої бібліотечної системи. Пропоную подивитись. Що там в мотиваційному листі? Так, цікаво читати. Будь ласка, скажіть. Давайте зачитаємо. І хто рекомендаційний лист написав? Румига. Начальник відділу мистецтв. Так, це рекомендує. Мотиваційне. Я зачитаю. Я, Сухоносова Інна Володимирівна, звертаюсь до вас з проханням розглянути мою кандидатуру на посаду директора Рубіжанської ЦБС. За роки роботи в бібліотечній галузі зрозуміла, що професія бібліотекаря – це моє покликання, в якому я ще до кінця не реалізувала себе і маю для цього всі реальні можливості та творчий потенціал. Маю бажання працювати над тим, щоб бібліотеки Рубіжанської централізованої бібліотечної системи стали потужними інформаційними центрами з сучасною комп'ютерною технікою, естетичним інтер'єром та оновленими книжковими фондами, здатними задовольняти інформаційні потреби громади. Хочу, щоб бібліотеки стали тими закладами культури, де кожен мешканець громади зможе проводити свій вільний час, спілкуватися, навчатися та ділитися з іншими своїми знаннями та навичками. Постійне прагнення розвиватися та підвищувати свій кваліфікаційний рівень, тісна співпраця з різними установами та участь в проєктній діяльності для мене були і є щоденними напрямками роботи. Як наслідок, за час роботи на посаді бібліотекаря маю такі напрацювання. Реалізація програми «Бібліоміст Україна» у Первомайській ЦБС 2013 рік – результат поява трьох комплектів комп'ютерної техніки. Реалізація проєкту «Луганськ об'єднується» – платформа громадсько-державного діалогу, результатом якого стало відкриття у бібліотечному філіалі номер 2 Рубіжанської ЦБС – арт-простору «Місце зустрічі» або «Інша бібліотека» 2016 рік.
і організація проєкту «Книга для молоді. Новий формат. 2016 рік». За свою роботу та здобутки нагороджувалась грамотою відділу культуру Первомайської міської ради 2010 рік, почесною грамотою Первомайської міської ради 2013 рік. Ну така впевнена заява, да? Да. Про таку активну громадську позицію приймається. Я тут хочу ознайомитися детальніше. А хто знайомий з Інною Володимирівною? Хто стикався, може, з спільний захід був один з нею по роботі, да, на Лусі культури? Ну, можу характеризувати як, ну, активну, ну, як молода, активна, петлива, дуже сучасна людина, професіонал. Ну, така в неї гарна і правильна така життєва позиція, я б так казала про неї. Тобто, працюючи в нашому місці, вона вже себе зарекомендувала? Ну, зарекомендувала за такий короткий час, да, скажімо так. Короткий це, час. Ну, скажімо, такий возраст моєї дитини, 82 роки, і це така активна позиція. Я ще хочу доповнити. Рубіжанська школа номер 7 співпрацює з філією номер 2. І в нас сумісний проєкт «Душі аптека-бібліотека». І Інна Володимирівна теж залучилася до цього проєкту. Всі заходи, які проходять в рамках цього проєкту, дуже креативні, творчі, дуже цікаві. Діти з задоволенням відвідують філію номер 2. А її виступи завжди, завжди дуже емоційні, дуже насичені інформацією. І всі отримують задоволення і емоційне, і поповнюють свій інтелектуальний багаж. Чудово. Нам потрібні такі. Да. Професійні кадри. Є ще якісь, можливо, уточнення по поданих документах на конкурс відносно стажу, роботи? Ну, все зрозуміло. І стаж доволі, там, не менш 3 років там стаж. Ну, так, на мою думку, там все відповідає закону України про розгляд документів, поданих на конкурс. Шановні члени комісії, наголошую ще раз, що 23 березня 2017 року було оголошено конкурс щодо добору кандидатів на посаду директора Централізованої бібліотечної системи Рубіжанської міської ради Луганської області. Вимоги до кандидатів і оголошення про проведення конкурсу було опубліковано в газеті «Рубіжанські новини» від 24 березня 2017 року, номер 12, на сайті Рубіжанської міської ради, а також на сайті міської ради викладено фінансову звітність Централізованої бібліотечної системи за 2016 рік та матеріально-технічну базу закладу. Для участі в конкурсі на посаду директора Централізованої бібліотечної системи було подано одну заяву. Ми з вами на цьому засіданні детально розглянули документи на відповідність кваліфікаційним вимогам, зокрема, в документах ми побачили, що кандидат має вищу освіту, яка відповідає вимогам, стаж роботи у сфері культури і особливо у бібліотечній сфері не менше 3 років, володіє державною мовою, здатна за своїми діловими, моральними, освітніми, професійними якостями виконувати відповідні посадові обов'язки. Тому хочу запропонувати тому хочу поставити на голосування питання про відповідність кваліфікаційним вимогам
Сухоносової Інни Володимирівни згідно поданих документів та про допуск до участі у другому турі добору кандидата на посаду директора Централізованої бібліотечної системи Рубіжанської міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Хочу зазначити, що Сухоносова Інна Володимирівна визнана такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора Централізованої бібліотечної системи Рубіжанської міської ради згідно поданих документів та допущена до участі у другому турі відбору співбесіді, під час якої вона нам презентує проекти програм розвитку Централізованої бібліотечної системи на 1,5 років. На цьому засідання нашої комісії на сьогодні оголошую закритим.